Волинянин спричинив моторошну ДТП на Рівненщині. Як інформує Нацполіція області, аварія трапилась ввечері 11 вересня неподалік села Зоря. За даними правоохоронців, 38-річний волинянин за кермом «Опель» порушив ПДР, перетнувши суцільну лінію розмітки, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із легковиком «Мерседес» під керуванням 19-річного жителя Зорі. Від удару останній транспортний засіб відкинуло у кювет із подальшим перекиданням, а «Опель» розвернуло. Внаслідок ДТП постраждали 5 осіб із автомобіля «Мерседес». Керманича та пасажирів від 17 до 19 років із травмами різного ступеня тяжкості доставили до лікарні. 4 госпіталізували. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Триває слідство.